Годинники, навіть ті мерзнуть. Аномальні морози завдають клопоту не лише комунальникам. В Західній Україні роботи додалося годинникарям. На міських вежах почали замерзати старовинні механізми відліку часу. Перший такий випадок зафіксували в місті Самбір на Львівщині. Як мороз зупиняє час, Омеляно Щурляк. О, точно як раз за 21-ша точно годинник йде. Це так, як вже звичка людей, що без годинника місто не живе практично. Щодня Ігор Варива додолає 102 сходинки, щоб піднятися до годинника. Старожили в нашому місті не пригадують, щоб самбірський годинник на міській ратуші зупинявся саме від морозів. Були моменти, коли його зупиняли на технічне обслуговування. Сьогодні вранці знову зупинився, бо знову ж таки похолодання. Годинникові на ратуші Самбура вже 127 років. Його створили у Празі у майстерні Людвіка Гайнца. Та у 80-х механізм переробили. І тепер годинник працює як звичайний автомобільний двигун на машинному маслі. Тепер годинникар приходить на роботу з калорифером. Він розігріває кімнату, де розташований механізм до 3 градусів тепла. В цих механізмах то так зроблено, як коробка передач. Там ті сателіти, і там є залите масло, і воно замерзло просто в тих от механізмах. Я, можна сказати, як то каже, не виїзний. Я можу тільки буквально на добу там поїхати. Я добу побув, вертаюся, щоб завести годинник. Тарасові Басі до роботи 306 сходинок угору. Вже 25 років він стежить за годинником Львівської ратуші. Механізм віденської майстерні Вільгельма Штіля слід уручну накручувати кожних півтори доби. На кожен його каприз знаходиш свою хитрість і відповідно він працює. Тому що, як вам пояснити, цьому годиннику вже 160 років. Щозими хронометр спізнювався на 7-8 хвилин, а при мінус 20 взагалі зупинявся. І лише торік Тарас знайшов прихований дефект. Тепер похибка не перевищує 5 секунд. Годинниковий механізм – це так само, як організм людини. Від сильних заморозків можуть страждати і наручні механізми. При переміні різкої температури з холодного на гаряче завжди виходить конденсат. І що би ви не робили, які би ви прокладки не ущільнювали його, все одно конденсат попадає всередину. Він не на сьогоднішній день, а через 2-3 дні з'являється під стеклом така водичка. Якщо лютий мороз таки здатен зупинити годинникові стрілки, то час, жартують годинникарі, йому усе одно затримати не вдасться. Омеляно Щурляк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.